На календарі 8 січня, п'ятниця. Сонце зійшло о 7 годині 34 хвилини, захід о 16 годині 22 хвилини. Місяць у Козерогі йде 28 місячна доба. За астрономічним календарем 8 січня відзначається Собор Пресвятої Богородиці. У народі цей день називали «бабині каші». За кашею і погоду передбачали на найближчий час. Якщо каша в печі рум'яниться – на сніг. Якщо до цього часу земля ще добре не промерзла, то літо соку не дасть, тобто врожай буде не дуже хорошим. Спостерігали цього дня за сонцем і за птахами. Якщо біля сонця з'явилася світла смуга – на сніг. Якщо синиця зранку пищить – буде морозу вночі. А якщо галки і ворони влаштували безперервний гвалт, варто чекати снігопад і заметілі. А ось якою буде погода 8 січня – дізнаємось далі. За повідомленням Українського гідрометцентру, 8 січня 2016 року в Миколаєві та області хмарна погода буде триматися до самого вечора. Вітер північно-західний 4-6 метрів за секунду, атмосферний тиск 767 мм ртутного стовпчику, вологість повітря 60%. В Миколаєві вночі температурний стовпчик зупиниться на позначці -5, а в день -3. На території області у Первомайську, Вознесенську, Южноукраїнську, Очакові та Снігурівці вночі температурні показники коливатимуться в таких межах – -7, -5, а в день -5, 0.